Є дотримання важливих заходів безпеки під час здійснення фінансових операцій в мережі інтернет. Рекомендуємо під час купівлі продажу в інтернеті поцікавитись у продавця характеристиками товару. Попросіть його зробити реальні фото. Це якщо ми купляємо не на офіційному сайті, а на, будемо казати, рекламних площадках, такі як OLX, де викидуються приватні оголошення наших також громадян про з приводу купівлі, продажу товару, надання якихось послуг, також перепровіряють цю інформацію. Під час купівлі-продажу товару користуватися послугою однозначно це накладений платіж. Зрозуміло, що це є купівля товару не на велику суму, вона становить, будемо казати, дорожча, бо включає в себе доставку, наприклад, там, якщо ми користуємося новою поштою або іншими доставками, це доплата за доставку та певний там відсоток сплати за сам товар по накладеному, наложеному цьому платежі. Але це 100%, що ви отримаєте товар, у вас є можливість його перепровірити, його якість, перепровірити те, що ви замовляли, або ви відповідає тим вимогам, які ви замовляли, чи характеристикам цей товар. Тому рекомендуємо однозначно користуватись саме цією послугою. При продажу товару не розголошувати відомості вашого карткового рахунку, який складається з 16-значного номеру вашої картки. Отримавши фішинг посилання, за жодних обставин не переходьте за ними і не вводьте реквізити з запиту вашої особистої картки. Не розголошуйте персональні дані банківських карток і купуйте лише у перевірених інтернет-магазинах. І наостанок прошу переглянути актуальну інформацію поліції, яка допоможе громадянам уберегтися від шахрайських маніпуляцій. Також прошу представників медіа максимально оприлюднити дану інформацію. Якщо будуть питання, я після нашого ролика я вам відповім на додаткові запитання, але прошу також поширити. Якщо вам треба в нормальній якості, звертайтесь. Юрій Васильович Сулаєв надасть вам ролик в нормальному якості, щоб виставили і не був він переписаний, будемо казати, з цього телевізору.